Оперу про довічність написала Тетяна Киценко. В основі сюжету реальні історії в'язнів Качанівської колонії номер 54, що в Харкові. Драматургиня їздила туди двічі. Інтерв'ю взяла в чотирьох жінок. Каже, вона просто слухала їх, намагалася зрозуміти, чому це з ними відбулося і що коїться зараз, там, за довічними ґратами. З їх історій і виник цей твір, мета якого – привернути увагу до цієї проблеми і, можливо, зрушити з місця законотворчі процеси, показати, що ті жінки – в першу чергу люди. Найпростіше – це їх засудити і сказати, ви відброси общества, і ми не хочемо з вами мати нічого спільного, сидіть там, треба було раніше думати. Але я хочу спробувати піти іншим шляхом і сказати, а можливо, в них є, може бути якась надія на виправлення, на повернення до суспільства в якості повноцінних одиниць. Цю виставу створила група театральних митців у рамках міжнародного соціального проєкту «Довічно важливо», яка співпрацює з європейськими та українськими правозахисниками. Вони борються за те, щоб в Україні була можливість справедливого правосуддя. Наразі в нас немає, фактично немає ефективного механізму виправлення судових помилок. Це перша проблема. І друга проблема – довічне ув'язнення не передбачає виправлення. І тому пенітенціарна система в даному випадку не виконує своїх функцій. Автори лібрето переконані, далеко не кожна з довічниць отримала справедливий вирок, і їх справи необхідно переглянути. Ба більше, відмінити довічне ув'язнення, якщо воно без можливості умовно-дострокового звільнення. Тим паче, що 12 березня Європейський суд по правах людини прирівняв такий вид покарання до тортур. А сотрудники чуткі, внимательні. Можна поговорити на любую тему. Працюють за покликанням. Ми задоволені. Ми довольні. Супроводжує дійство київський струнний квартет імені Ревуцького. Серед музикантів і сам композитор лібрето. Він грає на віолончелі. Каже, в її написанні орієнтувався на знайому всім музику. Тут є і шансон, і романс, і танго. Для мене було дуже важливим, щоб музика була демократична, але, безумовно, це є сучасна академічна класична музика. Але вона звертається до багатьох жанрів. Хочеш? Плюй в потолок! Станіслав Пивонос, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.